Захищати наші кордони – титанічна щоденна праця, яка потребує великої самопожертви. Тому і гімн України зараз слухають з особливим завмиранням серця. В Добропіллі пройшли урочисті заходи до Дня захисників та захисниць. Хочу подякувати сьогодні тим, хто на передовій, тим, хто в окопах і дає нам змогу, хоч і в укритті, але ж проводити ці заходи, ці потрібні заходи, які сьогодні ми проводимо. Що в цей день хочеться побажати? Звичайно, всі ми хочемо нашої перемоги, але ж хочу, щоб ця перемога була з найменшими втратами. Для цього прошу Пресвяту Богородицю, прошу ангелів-охоронців уберегти вас, ваших близьких від ворожих куль і ракет. За самовіддане служіння народу та з нагоди Дня захисників та захисниць воїнів нагородили подяками військової адміністрації. Валентин Мельник обрав професію захищати ще в 2015 році. Важко. Важко, особливо в такі дні, як зараз. Я сам з Волноваського району, з міста Волновахи. Тоже всіх вивозили в евакуацію. Продовжились урочистості мітингом біля пам'ятника на Алеї Героїв. До Дня захисників та захисниць тут приурочили відкриття пам'ятного стенду з іменами та фотографіями жителів громади, які загинули, захищаючи свій дім. Право відкрити стенд надали стрільцю аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ Андрію Аскерову та захиснику Азовсталі Андрію Гончару. Полеглих за незалежність згадали поіменно. Рідні та близькі загиблих несли квіти до пам'ятного стенду і згадували своїх героїв, які ще недавно були поряд.